Боже, дай нам цей день прожити гідно. Якщо ти по промислу своєму покличеш мене сьогодні на свій страшний суд, щоб мені ані соромно, ані страшно було стати перед тобою, тому що я молився, трудився, боровся до переможного кінця. Амінь. От в цих словах суть капеланства і взагалі нашої всієї боротьби. У День військового капелана, який цього року відзначається 12 жовтня, в обласній універсальній науковій бібліотеці імені Олени Пчілки відбулась патріотична година «Капелани на службі Богу та Україні», розповіла Суспільному бібліотекарка Олена Сільчук. День військового капелана приурочено до дня вшанування святителя Мартина Милостивого, єпископа Турського, якого вважають засновником військового капеланства. Він раніше святкувався 25 жовтня, але в зв'язку з тим, що з 1 вересня всі релігійні свята зміщуються на дві неділі вперед, День військового капелана святкується 12 жовтня. Ліцеїстка Христина Рудис на зустріч прийшла з однокласницями. Капелани – це священники, які служать у військовій частині, проводять там, наскільки я знаю, різні служби, молитви, допомагають військовим. Нам було б дуже цікаво почути їхні історії. На зустріч прийшли капелани Волинської єпархії Православної церкви України із громадської організації «Військові капелани Волині», говорить протоієрей Михайло Хімчак. Кредо кожного капелана – бути поруч. Поруч із тими нашими новітніми воїнами, героями, які виборюють цілісність і незалежність нашої України. Сьогодні ми тут, завтра складаються обставини, ми їдемо туди. Ми ніколи не залишаємо свій особовий склад. І там, де є найбільша потреба, ми завжди є поряд із ними. Учасницями зустрічі стали студенти Луцького педколеджу. Серед них Оксана Михальчук та Анастасія Захарчук. Військові капелани, про них досить мало говорять, а зараз це питання на часі. Це дуже важлива людина, на мою думку, у війську. Я буду виступати, співати для військових про нашу перемогу, про сльози перемоги, пісня, яка торкнеться душі кожного. І рада бути тут, віддати свою підтримку і свою любов для наших військових капеланів. Пам'ятаймо, браті, що край зміна, за всі роки, за всі віки, ніколи не ставала на коліна, не піднімала руки догори. У рамках зустрічі з капеланами присутні могли ознайомитись з виставкою видань, присвячених професії військового капелана. Анна Глущук, Сергій Данилюк, Суспільне, новини, Луцьк.